Юлія Николин народилась у далекому Сибіру, куди були заслані більшовиками батьки. У Кип'ярці минуло дитинство. Сьогодні жінка, член координаційної ради політв'язнів та репресованих, великий знавець історії села і співорганізатор свята. Перші згадки про село датуються 1532 роком. Свято відбулося тут, в цьому клубі, і дуже гарно, люди задоволені. І знаєте, торкнувшись історії, ми зрозуміли, що наші односельчани були надзвичайно цікавими людьми, шляхетними, добрими, розумними. В нас працювали такі гуртки, як «Просвіта», «Рідна школа», «Союз українок», таке спортивне товариство «Сокіл батько». Організаторам відзначення ювілеїв у Кип'ячці після першого торжества здалося, що свято не завершилося. Довго не барилися і організували логічне продовження з поглядом у майбутнє. Ми сьогодні хотіли би представити увазі глядачів, кип'ячан і гостей такий перший крок у майбутнє, такий твердий, гарний крок. Я думаю, що це буде таким хорошим початком того, щоб для відродження нашого села. Завжди стежки сюди йшли, але видно, з часом дійсно починаєш розуміти, які то є цінності. Була стаття в газеті, названа «Одухотворена Кип'ячка». Ви знаєте, справді, такі речі, перш за все, це храм. І настільки одухотворилася. Нещодавно у Кип'ячці відремонтували приміщення народного дому. Тут уже 20 років діє аматорський хор села. Цікаво тут і дітям. Віднедавна відродився драматичний гурток. Першу сценку допомогла поставити Олена Коцюлим. Планують у селі відродити читальню і гуртки, які виховували у молодих людей почуття патріотизму, навчали добрим манерам. Свій вклад в історію села має намір внести і тернопільський краєзнавець, поет Борис Щавурський. Його робота про історію Кип'ячки у розпалі, опрацьовані матеріали архівів Тернопільського і Львівського, у планах вивчити збережене у Варшавському. Автор запевняє, це будуть не сухі факти, а цікаві замальовки, доповнені світлинами з минулого. Ця книга буде називатися «Кип'ячка. Біографія вітчизни». Книга досить величенька планується, сторінок на 300. На такому рівні поліграфічному дуже доброму буде, альбомного типу, тобто не формату А4, а більшого такого. Сама побудова книжки, верніше стильова побудова книжки, це буде такого есеїстичного плану з роздумами якимось, але побудована суто на фактографічному, на музейному матеріалі. Стефанія Теслицька свого часу теж доклалась до відродження села. У 80-х за ініціативи і сприяння керівника агрофірми у Кип'ячці звели школу, клуб, бібліотеку, підвели газ, проклали дорогу, упорядкували став. Село не вмирає, а оживає, будівництво проходить, діти ростуть, школа гарна, садик гарний, все гарно є, і дай Бог їм так довго ще господарити і такими бути ініціативними всюди. Що праця не пропала, Марко. Праця моя не пропала. Усім присутнім на святі дістався шматочок символічного торта, а організатори пообіцяли, що народний дім у Кип'ячці і далі не пустуватиме. Уже 14 лютого там планують провести День Валентина. Про подробиці сільського свята йтиметься у програмі «Погляд зблизька» у неділю 17 лютого о 13:30.